17:25. Студія Анна Ниченко. Далі коротко про головне. Власники ліквідованого «Фортуна» банку вивели з нього 2 мільярди 100 мільйонів гривень грошей вкладників. Таку заяву зробили у фонді гарантування. За даними відомства, більшу частину цих грошей вивели під виглядом кредитів, які банк видавав без застави. Таким чином, їх неможливо повернути вкладникам. За підрахунками фонду, «Фортуна» банк заборгував понад 700 мільйонів гривень. Посадовцеві однієї з райдержадміністрації Луганщини оголосили підозру у привласненні бюджетних грошей. Про це повідомляє Управління захисту економіки обласної поліції. За даними слідства, посадовець суттєво завищив вартість роботи з ремонту школи. Користуючись цим, зловмисник заволодів сумою понад 700 тисяч гривень. Його також підозрюють у підробці службових документів. На Закарпатті судитимуть місцевого жителя, який збив на смерть прикордонника. Про це повідомляє військова прокуратура Західного регіону. Нагадаю, інцидент стався у листопаді минулого року. Намагаючись звільнити знайомого, якого затримали за незаконний перетин кордону, зловмисник скоїв наїзд на військовика. Наразі досудове розслідування завершили, справу скерували до суду. Обвинуваченому загрожує до 15 років ув'язнення або довічне позбавлення волі. Наймасштабніші репресії щодо кримських татар за всю сучасну історію. Наприкінці березня в окупованому Криму затримали 24 українці. Ще одна людина досі вважається зниклою безвісти. Про це нагадали сьогодні під час акції на підтримку кримських політв'язнів під назвою «Єдине тіло». За словами учасників, головна мета заходу – привернути увагу суспільства та показати ув'язненим у кримських тюрмах, що про них пам'ятають та роблять усе, аби звільнити з полону. Для того, взагалі, щоб допомогти кримсько-татарському народові, кожному з цих політв'язнів, а взагалі, щоб звільнити Крим, треба просто спиратися на якомога більше партнерів. Ми самі по собі не зможемо звільнити Крим. Якщо були б змозі, то зараз би всі поїхали до Криму і звільнили б Крим. Ви ж не поїдете, і я не поїду, бо не зможемо самі це зробити. І Україна сама по собі, вона як держава, вона не зможе це зробити. Наодинці. Але вона може і має зробити дуже багато для того, щоб об'єднати весь світ, задля того, щоб змусити Російську Федерацію як країну-агресора повернутися в межі міжнародного права. Становище кримських татар та нові паспортні ініціативи Путіна обговоримо із громадською активісткою Лізою Богуцькою. Сьогодні вона в нас в студії. Пані Лізо, вітаю вас. Як ви вважаєте, сьогодні, ну, здається, і Україна вже стільки б'є на сполох, і, здається, світова спільнота долучається, але, тим не менше, ситуація кримців лишається, ну, плачевною занадто. Що робити? Ну, що ще? Такого відповіду, от, щоб от був відповідь, дійсно його не існує на сьогоднішній день, поскольку Россия не просто считает Крым российским, а по факту он находится в российской юрисдикции, и там на территории Крыма действуют российские правила. Люди, которые 5 лет находятся в российской оккупации, привыкли к этим правилам. Они живут в этих условиях. Чем больше и дальше проходит время со времени аннексии Крыма, вот с того самого референдума, а потом принятия Путиным Крыма в состав Российской Федерации, тем больше мы Крым теряем. Больше, больше, больше. С каждым днем все дальше и дальше мы становимся друг от друга. А как вы вважаете, це мы віддаляємося, чи все ж таки населення, яке там, лишається, вже якось так асимілює? Это взаимные. Это взаимные шаги, поскольку контрмер Украина никаких не предпринимает. Вот Рифат Чубаров говорит, что Украина не справится в одиночку, но Украина не делает и ничего из того, что она должна делать относительно тех людей, которые поддерживают Украину и живут на территории оккупированного Крыма. То есть нет никакой связи, ничего не предполагается такого, таких шагов, чтобы каким-то образом сблизиться и каким-то образом дать понять тем людям, что мы их не бросаем. Какие бы это могли быть кроки? Ну, знаете, ну, як українською кажуть, безліч є тих моментів, на яких могла б спертись Україна для того, щоб щось зробити для тих українців, які там. Ну, по-перше, це практично елемент
паспортизації людини, яка досягла паспортного віку. Зараз в Україні теж це 14 років, як раніше було тільки в Росії, у нас було 16. Зараз, по-моєму, теж у нас вже з 14 років паспорт. Тобто людина не може отримати цей паспорт, тому що повинна спочатку отримати цей російський паспорт. Те ж саме відбувається і на території Донбасу. І ця молода людина, яка там отримала цей паспорт, вона вже тут в Україні не може отримати український паспорт. Розумієте, оці розбіжності, які є в цих законодавствах. І я розумію, ми правильно робимо, що ми не беремо до уваги російське законодавство, але ми повинні щось робити для того, щоб люди, які обирають Україну для себе, щоб вони знали, що Україна має намір цих людей потім інтегрувати до себе в наш український простір. А для цього взагалі нічого не робилось. Взагалі. І окрім того, що постійно Ріфат Чубаров, Мустафа Джемілєв, Меджліс кримськотатарського народу їздить в Брюссель і щось доповідає, докладає зусиль з ООН для того, щоб якось общее внимание, міжнародне внимание привлечь к Криму, это очень мало. Это очень мало, поскольку мы за все это время, за 5 лет войны, мы давным-давно все нормальные украинцы, у кого работает голова, понимают, что ООН сейчас на сегодняшний день это абсолютно безногая и ненужная организация, которая абсолютно, кроме того, что собираться что-то обсуждать, конкретных решений, вот таких решений, которые действительно бы там, стали на заваді Путину, нема хто нічого. Хто може дати ці робити. Рішення? Мені здається, що на сьогодні для України є дві держави, які і, між іншим, були підписантами Будапештського меморандуму, це Британія і США. Ці дві держави, на яких має спиратись Україна в подальшому для того, щоб якось вирішити свої не тільки пригранічні, скажімо, питання, а взагалі, як українське суспільство повинно будувати далі себе в окруженні других європейських стран. Але чи будуть санкції Великої Британії і США писані Росії, знову ж таки, при її оцьому ігноруванні повному? Ну, Росія взагалі все ігнорує. І нормандський формат Росії ігнорує. От дивіться, Путін завжди каже про Мінські угоди, але ми, українці, взагалі, ми не знаємо, що там написано такого, на що спирається Путін. І що воно обов'язкове для виконання з нашої сторони, з української сторони. Окрім того, пан Тука, я не пам'ятаю, якось сказав, що в цих Мінських угодах є ще секретна частина, яку взагалі не розповідають. Недоступна. Так. Угу. Тобто, що це за секретна частина? Може, в той секретній частині взагалі йде річ про те, щоб Крим взагалі ніколи не то, щоб не віддавати, а щоб не згадувати про нього. Може, там є такі певні шаги, при яких Україна взагалі повинна відмовитись від певних територій своїх задля того, щоб щось вирішити. Тому в нас на сьогодні немає, мені так здається, нет тех инструментов, которыми мы можем руководствоваться в решении каких-то вопросов. Добре, ми отримали новообраного президента. Як ви думаєте, яким чином далі домовлятиметься Путін із Зеленським? Мне кажется, что, во-первых, это еще рано говорить, потому что новообранный президент еще не президент. И поскольку наша сегодняшняя власть максимально затягивает процесс инаугурации, опять-таки опираясь на то, что якобы в Конституции прописано, что вот максимальный срок такой-то. Ну, давайте говорить о том, что а если бы в Конституции было бы написано, что максимальный срок год, то что, в течение года не надо выбирать? Или вот эти пять президентов, которые были до сих пор, укладывались в максимальный срок на последний день максимального срока?
То есть понятное дело, что система абсолютно сейчас упирается, и система делает все для того, чтобы новообраний президент не получил этой інаугурації, не став президентом. Зараз можна прогнозувати і розуміти, яким чином він діятиме, коли вже набере повноважень? От я би зараз взагалі б не стала би говорити про те, що він буде робити тоді, коли стане. Хай спочатку стане. Розумієте? Тому що багато до нього ставляться питань, наприклад, там Іриною Геращенко, що треба робити так чи так, чи він повинен щось. Він ще нічого нікому не повинен. Він ще не президент, в нього ще немає повноважень. Однак він вже робить якісь кроки, і він йде на, я б навіть не сказала, на контакт з Путіним. Це не контакт з Путіним. Он виводить Путіна на то своє поле, на котором, конечно, Путину делать нечего. Потому что, ну, он, я бы сказала так, как медийщик, как шоумен, Владимир, конечно, это, ну, король ринга в данном случае. Він фору Путину може дати? Естественно. И когда Путин пытается каким-то образом заходить с точки зрения своих нелепых шуток к Зеленскому, он проиграет однозначно. И вот сейчас мы можем наблюдать ту же самую ситуацию, которая произошла между Зеленским и Порошенко, когда Зеленский вовлек Порошенко на свое поле и практически его там и добил на своем поле. Вот аналогичная ситуация может произойти с Путиным. Але вагома категория Порошенко и Путин. Послушайте, вот это интересный вопрос, поскольку нам на протяжении 5 лет все СМИ рассказывали о том, что Порошенко утер Путина, или Порошенко сильнее Путина, или посмотрите, как наш Порошенко разговаривает с Путиным, что Путин его боится. Так если наш Порошенко сильнее, да, по мнению многих наших средств массовой информации, и Володя так с ним, ой, простите, уже не Володя, уже Владимир Александрович так легко с ним решил, скажем, вопрос вот этих батлов словесных, в котором, опять-таки, Порошенко был непревзойденным до вот этого времени, когда народ проголосовал за Владимира. И дебаты сами показали, что действительно Владимир значительно сильнее, как бы его ни пытались разложить, он значительно сильнее, вот в таком батле он значительно сильнее оказался Порошенко, который, как нам все время рассказывали, опять-таки, наши средства информации, который утирает или уделывает Путина. Ну, тим не менше, поки Путін показує свою міць, цими днями в Криму відбулися нові обшуки кримсько-татарських активістів. 30 квітня ФСБ прийшла до будинку Ролана Османова у селі Рожайне Сімферопольського району. Торік у квітні Османов виходив із одиночним пікетом на захист Бахчисарайського ханського палацу. Силовики повідомили, що шукали наркотики. Активіста не затримали. Також заступник голови меджлісу кримсько-татарського народу Наріман Джелял повідомив у Фейсбуку, що того ж дня обшуки провели в іншого активіста Ділявера Бекірова у селі Живописне Сімферопольського району, а також у будинку його сина Руслана у Сімферополі. Як заявили рідні Бекірова, у помешканні нібито виявили сепаратистську літературу та пляшку із порошком. Чоловіка затримали, відібрали, взяли аналіз та наркотики відпустили. Взяли аналіз на наркотики і відпустили. Адвокатка імені Авамілова заявила, що усі обшуки провели з порушенням законодавства. Ви знаєте, інколи навіть дивує, яким чином взагалі там кримські татари не бояться виходити на будь-яку акцію, не бояться проявити якусь свою позицію стосовно України і не бояться отих наслідків. Ну, у них вже втрачене чувство страху. Знаете, когда человек начинает бороться, и когда он несколько раз преодолевает вот этот барьер, то для него больше страха не существует. Он уже идет и делает то, что должен делать. Очень часто можно наблюдать такой феномен во время войны, когда новобранцы, которые приходят, они сначала действительно ужасаются этим взрывом, этим пулям и так далее. А потом звыкают? Привыкают, и более того, они уже сами ведут в атаку, потому что они уже перешли этот барьер. Вот то же самое мы наблюдаем у крымских татар. Но я бы здесь бы акцентировала внимание на другом. Путин играет страхами. Путин, единственное, что он успешно может делать, это играть страхами. Вот когда мы поймем, вот как крымские татары в Крыму, когда мы поймем, что Путин не страшен,
то он розсипеться, тому що більше у нього нет аргументів. Яким чином це можна зрозуміти? Тому що постійні обшуки, постійні залякування. Тобто в режимі постійного страху. Ну, смотрите, ну, мы здесь вот на материке на протяжении последних 5 лет тоже были несколько несвободными. Вы, например, может быть, помните ситуацию, когда, по-моему, в 2015 году юноша порвал портрет Порошенко, и ему суд, призначив срок 8 років, я не пам'ятаю, на виправних колонії. І 2 роки він відсидів, потім був відпущений. Тобто, коли вистраюється модель культу личності, любої, будь-то у нас Порошенко, будь-то в Росії Путін, в будь-якому випадку, коли вистраюється ця модель, то вона вистраюється на страхах, в котрий можна вогнати народ. У нас зараз вибудовується культ особистості саме Зеленського. Така шалена підтримка. Він зараз іде на хвилі, і занадто великі очікування ми йому вкладаємо. Так, так, так. Це дійсно так, тому якщо все відбудеться, як повинно відбутися згідно до Конституції, якщо він стане президентом, і якщо те, що він декларував, йдучи на президентську посаду, якщо це не буде відбуватися, якщо не будуть покарані запит в народу, найперший запит – це на невідворотність покарання, це на внутрішні свободи громадян, це на право, це на закон. Якщо це все не буде відбуватися, то довіра до президента, який, я маю надію, що все ж стане президентом, і довіра до народу почне згасати. Але в нас попереду ще парламентські вибори. І ми розуміємо, що якщо зараз Зеленський не буде нічого робити, з того, що він мав намір зробити, то на парламентські вибори ми отримуємо дуже низьку підтримку його партії, яка буде йти балотуватися. Пані Ліза, ну попри всі закиди наші на адресу чинної влади, чинного президента Петра Порошенка, все ж таки вибори ці відбулися демократично. Все ж таки одна із заслуг, зокрема, і пана президента, можна йому це сказати. Тому тут питання і так само щодо міжнародної арени. Порошенко, в принципі, людина більш значима наразі, ніж Володимир Зеленський. Він зараз має більше впливу і більше може звертатися вже на рівних на міжнародній арені. Чи пан Зеленський зможе так звертатися до світової спільноти і мати саме такий вплив? Ви скажіть мені, будь ласка, коли пан Порошенко став президентом, він мав такий вплив на міжнародне суспільство чи ні? Він до цього був міністром із закордонних справ, відповідно, такого. І мав вже певні стосунки. Це зовсім інші певні стосунки, ніж ті, коли він став президентом. Тому кожна людина, коли вона посідає якоїсь там, ну, скажімо, чи становиться прем'єром, чи становиться президентом у різних країнах по-різному, це практично людина свіжа і нова в цьому пулі. Чи не є це і мінусом, зокрема, для такої людини? Ну, мені здається, що для Володимира Зеленського взагалі це все, що зараз відбувається з ним, це дуже такий внутрішній, дуже великий стрес, тому що людина вибудувала себе, вибудувала себе як, скажімо, людину, яка охопила медіапростір і розвинула, до речі, дуже сильно розвинула свої межі медійщика. І людина, але ж яка... питання все ж таки медійного, і питання, наприклад, Сполучені Штати, той самий Трамп, він не може, знаєте, як поставити на місце Путіна. Чи осилить це медійник і людина, яка поки не має політичного досвіду? Ну, по-перше, Трамп робить те, що від нього залежить, і для країни, а не для Путіна. Розумієте? Трамп ішов на вибори президента не для того, щоб поставити чи не поставити Путіна на місце. Він йшов для того, щоб зробити Сполучені Штати знов, як він сказав, великою країною. Так? Якось таке там вираження у нього було, дуже цікаве таке. Щасливе, або велике, зробимо Америку великою, по-моєму.
Поэтому Трамп все робить для того, щоб Америка знов стала великою державою. Тому як він відноситься до Путіна? Ми сприймаємо через свої особисті питання, що в нас є конфлікт, що ми потребуємо допомоги Сполучених Штатів. Але коли нам Сполучені Штати якусь допомогу надають, ми її не беремо. Точно так же, як... Давайте повернемося все ж таки до нашого питання з приводу Криму, і, зокрема, давайте. До цифр. Лише торік в анексованому півострові за політичними мотивами засудили 37 людей. Про це повідомила очільниця Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник. Окрім того, за її словами, минулого року російські силовики порушили у Криму 44 нові кримінальні справи за політичними мотивами. Також спостерігається і наступ на вільневі розповідання. Зараз уже маємо нові кримінальні справи саме за приналежність до релігійної групи, зазначила Ольга Скрипник. В цій ситуації яка підтримка є кримцям безпосередньо, як їм діяти? Ну, яка підтримка є, це треба питати зараз і в чинного президента, який зараз діє поки що. І в Меджлісу кримських татар треба в них перш за все питати, тому що вони тримають цей зв'язок з нашими полоненими, які є. Ну, такі цифри, це великі цифри для нас, для України. Ну, взагалі-то в нас на сьогодні 70 чи більше вже є полонених наших, які затримані і знаходяться в Російській Федерації. Це дуже велика цифра, це дуже велика, тому що ми не можемо сказати, що рівно стільки є російських затриманих, скажімо, там, чи то журналістів, пропагандистів, чи це військових якісь, чим ми можемо користуватись для того, щоб говорити про обмін всіх на всіх. Тобто це різні, взагалі різні цифри, і ну, має бути, звісно, що має щось робитись, має бути якась стратегія, якої немає. От, знову ж таки, якісь поради від вас хотілося б почути, на що більше звертати уваги, що робити, що в цю стратегію закладати першим чином? Першим чином треба було внести зміни в Конституцію України в частині кримсько-татарської автономії. Це розділ, глава, чи як, 10, розділ 10, да? Розділ 10 Конституції і кримсько-татарська автономія, яку, до речі, декларував Порошенко ще в 14-му році і казав, що він кримський татарин, і тому це для нього вже стає обов'язком. Він так його не виконав і йде з цієї посади, так і не виконав того, що він обіцяв навіть кримським татарам ще тоді. Зараз в умовах окупації Криму це якось може сприяти, допомогти? Звичайно, автономія. Звичайно, що ця умова, вона включає зовсім інші міжнародні інститути, які мають тиснути на Росію, зовсім інші. Визнання кримських татар корінним народом Криму, визнання кримсько-татарської автономії, де закріплено, що там кримські татари – корінні народи. І тоді інші інститути по захисту корінних народів, вони вже включаються для вирішення цих чи інших питань і так далі. Тобто є багато взагалі важелів і впливу, і багато інструментів, які не були взагалі застосовані. Але знову ж таки питання тиску. Ми з вами говорили про те, що міжнародна спільнота – тисне, а Путіну як з гуся вода. То так тисне міжнародна спільнота. Так, слухайте. Тоді, можливо, міжнародна спільнота взагалі як, не зацікавлена дивіться, в цьому. Дивіться, ну як тисне міжнародна спільнота, як тиснула, наприклад, в тому ж нормандському форматі пані Меркель, якщо для Німеччини головне не те, щоб там якісь санкції на Росії були, а цей поток, Сєвєрний поток, де Германія повинна стати головним хабом газовим в Європі. Так якщо Німеччина взагалі не зацікавлена, якщо світова спільнота не зацікавлена в тому, щоб допомогти Україні, яка вже тут різниця буде, хто очолюватиме цю державу? Ні, слухайте, я ще вам так скажу, що якщо би ця світова спільнота бачила, що наша внутрішня політика направлена не на торгівлю з окупантом, а на вирішення питань, по якимось, скажімо, там воєнним, стратегічним чи кордонним
чи там територіальним, чи людським якимось питанням, то зовсім інша була би і поведінка міжнародного суспільства. Якщо вони бачать, що подковірно ми торгуємо з Росією, якщо ми маємо якісь там зацікавленки з Росією, і з Путіним те ж саме, і через Медведчука якось питаємось вирішувати якісь з кумом Путіна проблеми, то, звичайно, що і міжнародна спільнота, дивлячись на це все, умивають руки, зачем это надо? З приводу паспортів ще хочу з вами поговорити. Президент Росії Путін розширив перелік категорій українців, які можуть спрощено отримати громадянство Росії. Напередодні очільник Кремля підписав відповідний указ. Відтепер право на російський паспорт матимуть громадяни України, які отримали дозвіл на проживання або тимчасове проживання в Росії. Мають посвідчення біженця або посвідчення про отримання притулку на території Росії. Отримати паспорт Росії у спрощеному порядку зможуть також уродженці Криму, які проживали за межами півострова на момент його анексії у березні 2014 року, а також члени їхніх родин, діти, батьки, подружжя. Громадянство РФ також надаватимуть родичам примусово депортованих із території Криму осіб. Нагадаю, рівно тиждень тому Путін спростив надання російського громадянства для мешканців окупованої частини Донеччини та Луганщини. Така ситуація із паспортизацією. Це, скоріше, піар, що це, залякування, не знаю, можливість долучити українців до себе. Ну, взагалі-то я не розумію, на що там Крим? Ну, це вже смішно, тому що в Криму і так всі вже, ті, хто мешкає в Криму, всі мають російські паспорти. Тому що не тому, що люди хотіли отримати, а тому, що без них неможливо зараз там жити. Ну, неможливо. Неможливо щось чи купити, чи продати, чи стати на якусь чергу, чи там отримати медицинську допомогу. Взагалі-то багато дуже всього, чи там якісь податкові документи неможливо отримати, неможливо працювати. Тобто, як в нас тут на материку кажуть, цей аусвайс, так? Люди вже в 14-му, в 15-му році всі мають це все. Тому я не знаю, що це за така форма спрощеного. Там і в 14-му було все дуже спрощено в них. Дуже спрощено. І я пам'ятаю, як получали перші паспорти взагалі, де навіть цієї прописки не було в паспорті. Просто чистий паспорт, пані Лізо, без нічого. Я хочу почути думку одного експерта. З нами на зв'язку Борис Бабін, представник президента України в Автономній Республіці Крим у 17-18 роках. Пане Борисе, добрий день. Доброго дня. Пане Борисе, ну от, власне, чому Путін згадав у новому паспортному указі про Крим і навіть родичів депортованих, як думаєте? Ну, тут все доволі просто. Вони чекали тиждень, дивилися на позиції України щодо першого указу. Зрозуміло, що від нас, як завжди, можна почути глибоке занепокоєння, але нічого більшого по суті, жодних кроків з питань змін законодавства, з питань, відповідно, дип та консульських зносин з Росією, які досі ніхто не додумався резервувати. Тому вони пішли наступним кроком і схвалили другий указ. Насправді, не згоден з тим, що він не має практичного значення, має і велике, бо вони мають декілька категорій населення в Криму, які не паспортизовані. Згідно тамошніх правил в 14-15 роках, це стосується, по-перше, тих осіб, які не мали реєстрації в Криму на момент окупації, і сьогодні вони це як-то в лапках виправляють. Друга група – це переміщені особи з Донецьку, Луганську, як в Крим, так і в РФ, бо вони наразі створили для себе парадоксальну ситуацію. Людина, яка мешкає в Макіївці, прикладом, сьогодні має право на російське громадянство за їх указами. А якщо він в 14-18 роках переїхав з окупованого Сходу, прикладом, в РФ чи в Крим, він це право за указом 24-4, ну, від 24 квітня, не має. Вони це також виправили. Щодо депортованих, все дуже просто і зрозуміло. Це їх пропагандистський крок до чергової річниці депортації, яка буде через 2 тижні. Це ювілей, на жаль, цієї сумної дати. Зрозуміло, що цей указ вони будуть максимально пропагандистськи використовувати, як в лапках,
відновлення справедливості. Він дійсно дає право на російське громадянство усім нащадкам депортованих, не тим лише, хто в Криму, а тим, хто в Узбекистані, Киргизстані досі. Це сотні тисяч осіб, пане до речі. Пане Борисе, Він дає право кримським татарам на громадянство Росії, які мешкають в Херсонщині. Кожен слід про це забувати. Пане Борисе, такі укази пана Путіна, чим вони небезпечні безпосередньо для України? Ну, в першу чергу це стосується поширення цих норм на населення, яке проживає на підконтрольній території. На підконтрольній території. По-друге, це стосується, на жаль, кримськотатарського народу, бо ми сьогодні бачимо, що через те, що вони сприятимуть фактично переселенню в Крим депортованих осіб з Середньої Азії, а на це спрямований новий указ, це означає, що для них кримськотатарське питання не є проблемним вже сьогодні. Це також дзвіночок для нас, для тієї політики, яку ми 5 років вели з цього питання в материковій Україні. Наскільки взагалі реальна оця реалізація указів? Я думаю, це абсолютно реально, особливо другого, бо це фактично ті особи, які перебувають чи хочуть перебувати в їх юрисдикції. Це, ну, на мою оцінку, можливо, дві сотні тисяч осіб з Криму, які мешкають на підконтрольній території в третіх юрисдикціях. Це в Криму як мінімум декілька десяток тисяч осіб зі сходу України, приблизно, а можливо і більша кількість самі Росії, може до сотні тисяч осіб. Це обсяги, які вони здатні паспортизувати за рік-два. Ну, щодо депортованих, знов таки кажу, в Середній Азії там декілька сот тисяч осіб, я не знаю, наскільки вони там будуть активно працювати через консульську службу, власно. І знов таки, для того, щоб піти цим шляхом, особа має отримати так звану довідку про реабілітацію в Криму, наскільки вони будуть масово їх видавати. Але звертаю вашу увагу, що в 2014-2015 роках це було масово. Тому я думаю, що вони будуть це робити, не переховуючись, не відчуваючи для себе ніякої небезпеки з боку української влади. І тут ми маємо вчергове те, що заслугували. Бо сьогодні повторюється ситуація 2014 року. Ми маємо міжвладдя. Стара влада, вочевидь, вже не хоче нічого робити, нової ще немає, і під цей час Росія реалізовує свої чорні задуми. Пане Борисе, а для самих кримців негативні наслідки якісь можуть бути? Для кримчан? Так. Ну, в принципі, від цього нового указу особливих негативів там не буде. Знов ж таки, крім того, що вони будуть, очевидно, використовуватись в пропаганді проти України. Але, знов таки кажу, це стосується осіб, які, скоріш за все, і так перебувають в Криму і отримують паспорти. Для материкової України це буде стосуватися, насамперед, кримськотатарської спільноти Херсонської області, які, вочевидь, в певній частині наразі будуть ставати в чергу за російськими паспортами, і тих осіб, які народилися в Криму і мають реєстрацію в будь-якій точці України, бо з цього 29 квітня вони мають віртуальне право на громадянство Російської Федерації. Скільки з них захочуть ним скористатися, я не знаю, але очевидно, одна і не дві особи, значно більше. Зрозуміло вас. Дякуємо. З нами на зв'язку був Борис Бабін, представник президента України в Автономній Республіці Крим у 2017-2018 роках. Пані Ліза, ви як думаєте, скільки кримчан, кримців захочуть скористатися цим правом? Ну, я вже сказала, що, на мій погляд, всі, хто хотів скористатися, вже скористались цим правом. І Борис Бабін сказав, що це більше розраховано не на тих, хто там вже ці 5 років мешкає і вирішив для себе, що... А долучити? А долучити, так, інших. Я не знаю, взагалі-то мені здається, що такої навали вже, як була в 2014 році, коли люди ставали за цими паспортами, чи хотіли дуже поїхати і жити в Росії ті, хто не в Криму, наприклад, а на Донбасі був, і є зараз, то мені здається, що ця черга вже буде взагалі іншою. На десятки, на сотні разів меншою, ніж була тоді. Тому що тоді ще, коли все починалось, Росія була такою загадкою для багатьох і казали, що там вже, ну, рай. Манну небесну обіцяли. Тебе вже стало зрозуміло. Так, так. А зараз, за 5 років, багато людей вже зрозуміли, що Росія, окрім жахів, не несе нічого. Тому нащо туди пертися, якщо можна дочекатися, коли в нас в Україні, якщо все буде так, як мріється,
то ми вже почнемо розвиватися. А силовикам яким чином бути зараз правоохоронним органам розрізняти людей, з яких будуть оце подвійне громадянство, чи вже є? Це важка річ, тому взагалі, що це реально чи ні? Реально, але це дуже треба. Буквально 30 секунд маємо. Це дуже прискіпливо треба ставитись до тих, хто тоді получав як аусвайс, як цю паспортину, без якої людина не могла там жити. Чи якщо людина получає зараз, це зовсім інша мотивація. То треба буде йти по мотивації людей. Дякую вам, пані Ліза. Нагадаю нашим глядачам, що гостею нашої студії була громадська активістка Ліза Богуцька. Далі в ефірі на четвертому новини.